Волонтерка Лана Тесленко плете маскувальну сітку для військових. Розповідає, до Хмельницького вимушено переїхала із Харкова. Коли ми почули 24-го числа вибухи за вікном, ми живемо у центрі Харкова, і, звичайно, ми зрозуміли, що сталося. Приїхали до Хмельницького, тому що я маю тут родичів, я маю тут сестру, маю тут батьків, маю тут друзів. До волонтерського центру Лана Тесленко прийшла вперше. Хоче допомагати фронту. Жінка розповідає, її ініціативу підтримала 11-річна донька Меланія. Я вважаю, що це наш обов'язок – допомагати зараз військовим. Так як ми переїхали з Харкова, ми знаємо, що зараз за наш Харків стоять наші хлопці, наші вояки. І, звичайно, ми якось теж маємо якийсь зробити внесок, щоб захистити свою країну хоч якось. 690 маскувальних сіток на передову зробили волонтери, розповідає Сергій. Тут працюють люди вже 22-й день. На спеціальних рамах, де натягнені рипальські сітки, вплітають тканину. Тут йде 12 штук, на іншому поверсі знайшли можливість працювати без конструкції. Тобто 5 хвилин, там, грубо кажучи, інструктажу, вони починають плести, періодично підходимо, контролюємо, щоб не було дефектів. Навчає плести сітки волонтерка Вікторія. За її словами, цю справу краще опановують жінки, аніж чоловіки. Жінка каже, у їхньому волонтерському центрі плетуть маскувальні сітки не геометричним методом. Називає кольори матеріалів. В природі гілки не мають рівної геометрії, вони ростуть як хочуть, і тому, щоб було більш як природні. Як військові, але військові іменно хакі, темно-зелений, коричневий, темно-коричневий, світлі ми і рідко беремо, тому що ще немає тої зелені. Волонтерка Вікторія розповідає, люди працюють тут стільки годин, скільки бажають. У центрі їх безкоштовно годують. Є просто люди, які приходять на годину. І за годину може кусок добрий сплести, хтось тільки кусочок, хтось на 2 години. Ми всіх раді бачити, накормимо, напоїмо гарячим. Спочатку людей було більше, розповідає Сергій. За його словами, зараз волонтерський центр потребує додаткових рук та матеріалів. Працює центр з 8 ранку до 19 години вечора. В день тут сплітають 20 сіток. Нам деколи потрібна фізична робота, тобто переносити ті самі сітки, коли привозять матеріали. Тобто, якщо ж ви хочете можливості, є, наприклад, дідусі приходять з паличками, є люди з поломаними ногами приходять. Вони приходять, допомагають нарізати. Діти приходять там. 40 вже готових сіток найближчим часом планують передати українським військовим на передову, розповідає волонтер Сергій. Вікторія Мельник, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.